Наркотиками в Умані торгувала 55-річна місцева жителька. Про це поліція дізналась під час перевірки оперативної інформації. Під час проведення санкціонованого обшуку в домовладінні зазначеної особи було вилучено наркотичні засоби в особливо великих розмірах, а саме ацетильований опій і метадон. І також вилучено грошові кошти, які були здобуті даною особою від незаконного розповсюдження наркотичних засобів. Правоохоронці зазначають, ацетильований опій є дуже небезпечною речовиною, а тому заборонений. Продажами жителька Умані займалася разом із своїм чоловіком. Всього родина встигла продати продукції на 30 тисяч гривень. Свою ж причетність до злочину жінка відкидає. А навіщо вам така велика кількість шприців? Боже мій, а ми вже все, дивіться, капають. Люди, ми больні люди. Лікарств немерено в хаті. Ми больні люди. Для того нам були треба ці шприци. А походження такої великої кількості грошей звідки? Це машину продав син. Проти жінки порушили кримінальне провадження за статтею про збут наркотиків в особливо великих розмірах. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 9 до 12 років. Слідство триває. Анастасія Немирич, Вадим Макарюк, Вісті.